Ах, Одеса, жемчужина у моря. Ах, Одеса, любимий серцю край. Живи, Одеса, живи і процвітай. Як живе, чим дихає Одеса зараз, взагалі, що з нею? Це ми і спробуємо показати вам у цьому випуску. Це Travel.ua. Доброго всім дня. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Бо в Одесі є таких вещей, которые нет в других городов. Поехали. Морвокзал – один із символів Одеси. Взагалі історія морвокзалу і усієї Одеси пов'язані нерозривно. У них єдиний виток. І виток цей слід шукати у 27 травня 1794 року. Саме тоді побачив світ Аришкрип Екатерини II про заснування на місці Хаджибею. Так тоді іменували цей край нового портового міста. Уважає вигадне положення Хаджибея при Чорному морі і сопряженные с ним пользы, читаем в рескрипте, признали мы нужным устроить там военную гавань купно с купеческой пристанью. Работы же производить под надзиранием графа Суворова-Рымникского, коему и поручены от нас строительство укреплений и военных заведений. Де ж було розпочато ці роботи? Якщо спуститися Потемкінськими сходами, ми опинимось біля вхідного павільйону морського вокзалу. Саме тут, у підніжжя урвища, ветерани суворівських походів разом із будівниками і забили 2 вересня 1794 року перші палі в основи порту. Ця дата і стала днем народження міста. Коли йдеться про морвокзал, не можна не пригадати також першого будівника Південної Пальміри і порту Франца де Волана. Це була дивовижна і мудра людина. Де Волан досконало вивчив трактат про архітектуру римського архітектора Вітрувія і побудував місто і порт точнісінько за його фундаментальними рекомендаціями. І досі у Одесі можна зустріти сходи і старі двори, забруковані лавою Везувія, котру перевозили до Одеси кораблі з Неаполю. Римляни вважали цей камінь віковічним, у чому ми зараз, власно, і переконуємося. На 200-річчя Одеси і її порту цей самий порт перебудували. Перед взором мандрівника відкривається чудова панорама причалів, по обидва боки від них – простір торгового порту. Прямо по курсу – будівля морвокзалу із дзеркальним склом. Позаду – розкішніший п'ятизірковий готель «Одеса». Ще далі – нещодавно зведена церква. Взагалі для більшості одеситів морвокзал став чимось на зразок місця для відпочинку і асоціюється переважно не з відплиттям у далекі заморські країни, а з чудово проведеним часом і приємними спогадами. До речі, морська прогулянка коштуватиме бажаючому морської свіжості 10 гривень, і вони того варті. У північно-східному напрямку від морвокзалу можна побачити славетний Воронцовський маяк. На початку 90-х він потрапив у темну історію, коли іноземне судно врізалося безпосередньо у нього. Ізраїльський контейнеровоз зі Антверпен серйозно пошкодив основу маяку. Тривалий час після цього маяк був скособочений і світив аварійним світлом. Зараз його вже відновлено, і він знов сяє, як і раніше. І знов він, виразно кажучи, нитка Аріадни для тих, хто пливе у Одеський порт. Якщо видимість низька, роботі маяка допомагає ревун. Випадково потрапивши до Одеси під час туману, а таке доволі часто буває восени, обов'язково почуєш характерний гул з моря. Одесити кажуть «реве маяк». На Воронцовському увімкнено ревун. Його гул летить понад усім містом і чимось нагадує сигнал повітряної тривоги. Неодноразово одеські архітектори створювали маяки і кожного разу війни їх руйнували. Цьому символу Одеси – маяку на карантинному молу. Відносно не так вже і багато років – 60. Цікава деталь. У свій час влада забороняла називати його Воронцовським. Але його завжди називали так і тільки так. І тому саме під цією і ніякою іншою назвою він і увійшов у історію Одеси. Чого тільки не дарували, як то кажуть, сильні світу цього своїм коханим. І діаманти, і хутра, і замки-палаци, трошки пізніше і пароплави, і літаки. Але щоб подарувати свої коханій сходи, таке могло, погодьтеся, трапитися тільки у Одесі. Князь Воронцов подарував своїй дружині Єлизаветі, так-так, панове, ви не помиляєтеся, саме Потемкінські сходи. Коштували вони місту 800 тисяч карбованців. Погодьтеся, для 19 століття сума просто карколомна. Панська примха, чи російською кажучи, барська прихоть, увійшла у історію як один із символів Одеси, але не як Воронцовська, а завдяки кіно, як Потемкінська. Потемкінський сходень – це первісно 12, а зараз 10 маршів, 10 площадок сходів і 192 сходинки. Довжина 142 метри, висота 30. Побудований Потемкінський сходень був у 1841 році архітектором Бофо. Цікава особливість – парапети сходів здаються абсолютно паралельними.
При погляді згори ми бачимо тільки площадки сходів, а самі сходи немовби зникають. Цей зоровий ефект досягається за рахунок поступового поширення сходів зверху донизу. Унизу сходи завширшки 21 метр 60 сантиметрів, а на горі 12,5. А тепер спустимось униз і подивимося на сходи з такого ракурсу. Бачите? Тепер немовби площадки зникли, і перед нами тільки суцільний каскад сходів. Сам сходень при цьому буцімто подовжується. Таким і був, власне, задум творців. Штучно посилити перспективу і зробити сходи величними. До речі, в оригіналі вони були довшими і доходили до самої води. Останні два марші було прибрано під час перебудови. Розташований Одеський Приморський бульвар на високому урвистому березі. До речі, все, що перед ним унизу, первісно було під водою. Цей насип було зроблено людиною штучно. Як дістатися? Треба тільки піднятися Потемкінськими сходами. І ви на бульварі. Він невеличкий, усього два квартали, але милий і затишний. Посередині – пам'ятник Дюку де Рішельє. У 1826 році на знак вдячності і пошани жителі Одеси і звели герцогу цю бронзову статую. Кажуть, що згідно з модою 18-19 сторіч, вдячні одесити під час закладення пам'ятника Рішельє вмурували у його фундамент золоті монети і медалі епох Людовика XVI, Єкатерини II, Павла I і Людовика XVIII, котрим Арман Еммануїл мав честь служити. Деякі представники наступних поколінь виявили своє відношення до герцога і взагалі до пам'яток архітектури зовсім-зовсім інакше. У такої ситуації вже навіть і гумору Остапа Бендера не вистачає. Ось вони – відбитки сучасності. Пам'ятник Дюку, виконаний у античному стилі, це одна з останніх робіт талановитого руського скульптора Івана Мартуса, котрий також є автором пам'ятників Мініну і Пожарському у Москві і Ломоносову в Архангельську. Зараз ви бачите шляхетну архітектуру мерії чи міськвиконкому. Ця будова 1834 року народження. Автор проєкту – той самий славетний архітектор Боффо. Це пам'ятка руського класицизму. Красивою і витонченою можна назвати коринфську колонаду парадного входу. Справа і зліва – скульптури давньоримських богів. Церери – покровительки землеробства та Меркурія – бога торгівлі. Над балюстрадою – фігури двох жінок. Вони символізують день та ніч. Поміж ними – годинник. Ця композиція уособлює зміну днів та ночей і взагалі вічність часу. А це, ви бачите, не просто гармату, а військовий трофей часів Кримської війни 1853-56 років. У квітні 1854 року Одеса мужньо відбила спроби англо-французів висадити десант. Ця гармата з англійського фрегату «Тигр». 100 років тому, у 1904 році, на 50-річчя тих славних подій, цю гармату вирішили встановити на Приморському бульварі на згадку. Вулиця Гоголя – одна з найбільш яскравих у Одесі. Що не будинок, то зразок дивовижної фантазії зодчих. Але будівля на самому її початку – це щось особливе. Зведена над крутим урвищем, вона дуже вдало стилізована під середньовічний британський палац неприступного виду башти – стрельчаті арки. Ще у 1794 році, у рік народження Одеси, тут почали будувати військовий шпиталь, але у 1800 році зведена на 50% будівля була розібрана. Але це місце просто збуджувало розум одеських архітекторів. Воно не мало бути порожнім. Так і сталося. Те, що ви зараз бачите, одесити називають «Шахський палац». Ось яка у нього історія. У другої половині 19 століття талановитий архітектор Гонціоровський побудував на цьому місці розкішний палац для польського магната Бржозовського. Через 50 років, вже у 20 столітті, ця будівля перейшла у міську власність. Назву «Шахський» і притаманний цієї назві «Східний колорит» цей палац отримав у 1909 році. Саме тоді у Персії відбулася революція, у результаті котрої шах Мухаммед Алі був скинутий з трону і змушений був бігти з країни. Прибіг він сюди, у Одесу, йому і здали у оренду цей розкішний палац, розташований на мальовничій Приморської височині.